Привіт! Це «Демократична сокира» і в нас проблеми. До речі, у вас, певно, також. Учора спільна група співробітників МВС та СБУ обшукала домівки низки активістів Українського кіберальянсу. Зокрема, нашого однопартійця та радника з питань кібербезпеки Шона Таунсенда. Чому? 7 жовтня 2019 року активіст кіберальянсу Андрій Перевезій опублікував інформацію про те, що внутрішні мережі Одеського аеропорту зроблені настільки криворуко, що абсолютно беззахисні перед зовнішнім втручанням. Зробив він це для того, щоб присоромлені працівники Служби безпеки аеропорту виправили ситуацію. Але, схоже, вони не дуже поспішали, бо 15 жовтня 2019, тобто за тиждень, хтось зламав мережі аеропорту та розмістив на інформаційному табло фото Грети Тунберг з написом «Fuck you, Грета». Все. Саме це дозволило поліції встановити зовнішнє спостереження за кіберальянсівцями. Адже вони публічно сповістили про диру в системі безпеки, а значить, точно про неї знали. Це така собі специфічна поліцейська логіка. Коли кіберальянсівець Олександр Галущенко помітив за собою спостереження, ці спеціалісти не дуже вправні, він написав про це на ФБ. Буквально наступного дня, 25 лютого, відбулися обшуки. В постраждалих було вилучено усю техніку. Навіть в тих випадках, коли ордер на обшук цього не передбачав. З їхніх слів, оперативників цікавили здебільшого їхні переписки. Включно із тими, що не стосувалися справи. Так от, на секунду поринув минуле і розповім вам історію про мого колегу, співзасновника «Демократичної сокири» Юрія Гудименка. Колись, ще за Януковича, він, молодий опозиційний журналіст, не витримав радянського реваншу в рідному Запоріжжі та облив фарбою пам'ятник Дзержинському. Його за це потягали по СІЗО, а потім випустили. Але так склалося, що за деякий час в місті встановили пам'ятник Сталіну, і хтось його підірвав. Це був не Юра. Але самого факту того, що Юра колись обливав пам'ятник Дзержинському, вистачило для того, щоб його заарештували за підрив Сталіна. А коли з'ясувалося, що Сталіна вже точно не він, перевідкрили справу по Дзержинському. І він провів ще кілька незабутніх місяців в СІЗО. Дали умовний термін. А після Майдану та сама суддя, дивлячись Юрі в очі, анулювала вирок. Мовляв, прости, сонечко, помилка вийшла. Так от, ми чомусь не вважаємо, що схема мислення поліцейських та СБУшників принципово змінилася з тих часів. Ми натомість вважаємо, що обшук у кіберальянсу по настільки абсурдному звинуваченню із такими явними процесуальними порушеннями було проведено лише для того, щоб мати доступ до даних на їхніх компах. І тут вже питання для чого. Чи їм заважає те, що кіберальянс регулярно публікує дані про дири в системах безпеки українських державних органів, які ці криворукі утирки залишають за собою? Чи те, що кіберальянс протистоїть російській кіберагресії краще, ніж вони? Чи вони сподівалися через кіберальянс протягнути ниточку до Демсокири? Ми серйозно розглядаємо останній варіант. Не тому, що ми пихаті і вважаємо, наче світ крутиться довкола нас, аж ніяк. Але тому, що знаємо, що за окремими нашими активістами, особливо тими, що беруть участь в протестах проти капітуляції, ходять топтуни з СБУ. Бажаю міцного здоров'я, панове офіцери. І те, що те саме СБУ проявляє диспропорційну цікавість до певних наших регіональних осередків. Ми бачили, яким чудернацьким чином тягнули нитку звинувачень та сміхотворних доказів, коли саджали в СІЗО Ріфмастера, Кузьменко та Дугар. Тому сумніватися в тому, що силовикам стачить розуму провернути аналогічне ще раз з нами, не доводиться. Нам лестить така увага. Але нам трішки неприємно, коли структури, що мали б боронити Україну від російської агресії за гроші платників податків, замість цього виставляють себе на посміховисько, полюючи на проукраїнських активістів. Хлопці, не треба так. Вам же соромно буде. Тож, дорогі наші глядачі, не перемикайтеся. Ми будемо тримати вас в курсі. І, здається, ще звернемося до вас по допомогу. Шануймося.